У міжміському громадському транспорті в маршрутці за номером 244 4 червня прогримів скандал за участі водія-грубіяна. Пасажирка Галина Кузьменка хотіла скористатись посвідченням сім'ї загиблого на війні, на що водій маршрутки їй відповів. «Ти в АТО, що ли, служила? Ну і що, що твій син погиб? Знав би, не остановився. Пиши жалобу, я не боюсь». Голова профспілки автоперевезників Дніпра Михайло Тонконогий каже, водій в цій ситуації повів себе некоректно та нечемно. Водій вчинив невірно, тому що, по-перше, він зухвало і хамовито віднісся взагалі до пасажира. По-друге, це все ж таки мати загиблого бійця АТО. Водій, він зобов'язаний возити пільгових пасажирів в кількості не менше, ніж 10% місць для сидіння. Жінка поскаржилась на цю ситуацію у Фейсбуці, чим викликала чималу підтримку з боку користувачів. Галина Кузьменка, я майже кожен другий день зранку їду з Новомосковська до Дніпра на роботу, а ввечері в зворотній бік, додому. Буду радий підвести вас чи інших батьків наших захисників. Галина Васильівна, скільки ви зробили для АТО України, то те хамло і злічити не зуміє. А головне, ви виховали героя і віддали його в жертву людям. Хамло воно і є хамло, а вам тільки здоров'я. Громадський активіст Геннадій Бутенко каже, ця ситуація просто недопустима. На жаль, це вже не перший випадок, коли трапляється таке відношення водіїв маршруток до чи хлопців, учасників АТО, чи до батьків загиблих. Тому що інші водії, вони повинні це бачити і вони повинні робити для себе висновки. Ну, ми всі розуміємо, що ми не можемо там кожну людину заставити бути патріотом, да? Любити свою країну та поважати хлопців, які захищали їх життя теж. Воюючи там, вони захищали мирне Дніпро. Наразі водія маршрутки від роботи не відсторонили, бо за нього вступились бійці АТО. Мовляв, винуватець вибачився і йому надали ще один шанс. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».